Стало відомо, яка наразі середня ціна одного гектару паю. З моменту запуску ринку землі станом на 18 липня в Україні середньозважена ціна одного гектару земель для товарного сільськогосподарського виробництва становить 33 109 гривень. За цей період було здійснено 40 528 операцій купівлі продажу земельних ділянок для товарного сільськогосподарського виробництва. Про це свідчать аналітичні дані оновленої онлайн-карти сільськогосподарських земель України, яку запустили Агрополітком спільно з земельки Основні результати за весь період станом на 18 липня 2022 року середньозважена вартість договору за одну ділянку 33 тисячі 109 гривень. Максимальна ціна об'єкта купівлі продажу 5 мільйонів 35 тисяч гривень. Загальна кількість операцій купівлі-продажу -ді земельних ділянок для товарного сільськогосперського виробництва 40 528, що складає 21% від усіх операцій з землею. Інші види угод 149 168. Сумарна площа проданих паїв 142 960 гектарів. Середній розмір проданої ділянки 3 гектари 53%. сотки. Максимальний розмір паю. 67 гектарів. Так, найдорожча земля на заході в Івано-Франківській та Львівській областях. 76 900 гривень за гектар та 69 тисяч 206 гривень за гектар відповідно. Водночас у Херсонській та Закарпатській області вартість найнижча. 24 736 гривень за гектар та 25 493 гривні за гектар відповідно. Ну і в Київській області ціна за гектар 67 825 гривень. А всі інші області йдуть зі значним відривом. Далі, мабуть, найдорожча земля це в Полтавській області. Це 39 150 гривень. І, і в Черкаській області 36 938 гривень за 1 гектар. За ними йде Вінницька область, 35 777 гривень. І Тернопільська область 35 142 гривні. У всіх інших областях земля коштує значно дешевше. як не дивно, найбільше угод було укладено, як ви думаєте, в якій області? Це в Харківській області 5452 угоди. А також в Сумській області 4236 угод. У всіх інших областях мінімум в 2 рази менше. За ними йде Вінницька область 2820 вже угод. І відповідно Хмельницька область 2776 угод. І Херсонська область, 2786 угод. Уявляєте? Там, де йдуть найбільші зараз бої, там було укладено найбільше угод з продажу землі. Ну, а Всі актуальні ціни на зерно ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі. Адресу ви бачите зараз на екрані, і, відповідно, я залишу посилання в опису під цим відео. А яка реальна ситуація у вашому? Районі в вашому регіоні, в вашій області чи в вашому селі, ви можете поділитись в коментарях під цим відео. Друзі, ви, мабуть, вже чули, що оскільки Україна не встигає експортувати зерно, то відповідно в Україну почали завозити не знаю, це державна програма чи комерційна, але пов'язана з державою. Обладнання для тимчасового зберігання зерна, тобто рукава для зберігання зерна на 200 там, 250 тонн. Так от є така новина: в Україну буде завезено спеціальне обладнання для тимчасового зберігання зернових. Про це розповів перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. У нас є підтвердження від міжнародних партнерів про додаткове ввезення великих мішків, які вміщують по 200 тисяч тонн та обладнання для закладання та розвантаження додатково на 10-15 мільйонів тонн зерна. В серпні плануємо розпочати процедуру розподілу. Також він додав, що такої кількості обладнання буде достатньо для того, щоб за чинних темпів експорту зберігати цьогорічний урожай. Протягом 12-17 місяців. А от в мене тепер питання: кому і як буде здійснюватись розподіл цього обладнання? Ну мішки то півбіди, мішки це як розхідний матеріал. А самі машинки для. Консервування цього зерна і розконсервування, адже там не просто все відбувається. Туди ще треба трактор, туди треба напівпричіп, який буде це все збирати в себе, а потім вже вивантажувати в зерновози. Питань більше, ніж відповідей. Де вони будуть знаходитись? Хто їх буде обслуговувати, де вони будуть стояти? Хто за них буде відповідати зрештою? Коротше, запитань більше, ніж відповідей. Ну, Чекаємо подальших роз'яснень від влади. Ну і, зрештою, друзі, зберегти там пшеницю, ячмінь та і ріпак той самий ну, не складає великої проблеми. Вони збираються, коли вологість їхня на рівні там 14-15%. Це ідеально для зберігання, і в рукавах вони можуть зберігатись і насипом, і на елеваторах. В цьому проблеми немає. Але є такі культури, як кукурудза і соя. Ну, в першу чергу, мабуть, кукурудза. А також соняшник. Збираються вони при незадовільній вологості. Кукурудза збирається в середньому 20-25% вологості. Цього недостатньо для оптимального зберігання, відповідно, її обов'язково потрібно досушувати. І які рішення приймає фермер. Потрібно або продавати одразу з-під комбайна з вологістю 25%, значно з більшим дисконтом, тобто по нижчих цінах. І, відповідно, втрачати на цьому гроші. Або ж, здавати на елеватор, платити елеватору за досушування, відповідно, також втрачати частину вартості цього зерна. Ну, але тоді є можливість продавати трішки пізніше, коли ціна на кукурудзу підніметься. І третій варіант це коли ви маєте власну зерносушарку. сушарку Для цього не потрібно величезних коштів. Для цього достатньо там здається 60 тисяч євро. На зерносушарку, яка задовольнить потреби, ну, як мінімум, на ваші там 500 гектарів землі. Тобто, ви можете не лише собі сушити зерно, але й надавати нею послуги. І Повірте, на послугах вона відіб'є себе за один сезон. Так от. Матеріали про ці зерносушарки я вже підготував. Їх досить багато на каналі. Ось зараз ви бачите на екрані деякі з них, відповідно, посилання на них я залишу в опису під відео. Минуле відео також було про мобільну зерносушарку, для якої не треба дозволів спеціальних працює. Вона на дизельному паливі, підключається до електроенергії або ж до валу відбору потужності трактора для приводу. І все більше нічого не потрібно. Якщо виникнуть питання, обов'язково пишіть їх в коментарях.